Втратила рідного брата та матір внаслідок нічної атаки шахедами. Валентина – жителька Запоріжжя. Розповідає, близько другої ночі почула вибухи. Тоді не могла і уявити, що будинок її рідних вже вщент зруйнований та нині не підлягає відновленню. А утром позвонила, 6 часов, тишина. Думаю, не може бути, щоб брат не відповідає і мама не відповідає, такого не може бути. Десь минут 15-8 я вже була тут. Мусор і все горіло, я більше нічого там немає. Брат Валентини Олександр загинув на місці. А от її 86-річна мати отримала понад 50% опіків тіла. Її намагалися врятувати, втім жінка померла в лікарні. Самотужки діставала з-під завалів свого чоловіка Тетяна Буйко, сусідка загиблих. В момент влучення ми спали. Мужа через вікно присипала і поламала ногу, а я була з другої сторони. Тому я просто вскочила, розкопала його. Ну, у нас горів повністю дім. Приїхали пожежні, потім скора допомога, мужа забрали. Тетяна розповідає, на місці події загинула іще одна їхня сусідка – Зінаїда. Вона була пенсіонеркою, в неї залишився син. Тетяна зізнається, оговтатися від пережитого не може і досі. Адже загинули всі ті, із ким вона мешкала пліч-о-пліч майже все життя. Ми прожили тут 65 років. А багато будинків горіло сьогодні тут у вас? Два горіло. Всі остальні просто волною пострадали. В цій кімнаті ми спали. Це от. Все скло. Олена Панасюк мешкає в іншій частині Шевченківського району. Показує кімнату, де разом з чоловіком була під час обстрілу. Жінка каже, чули, як жужжать ворожі шахеди, але зреагувати на них не встигли. Я тільки почула вже гуркіт мопеда, потім взрив і все. І потім шок. Ми побіжали і все. Я поки місць. Потім довго я приходила до себе. Зараз як почуваєтесь? Отвратительно. Потім вже все починає з нуля. Слава Богу, жив. Внаслідок обстрілу в будинку Олени та Миколи повиривало всі вікна та понівечило дах. Жінка каже, покидати дім не хочуть, тож приберуть скло та спатимуть вдома. Це так, життя таке, все життя купили, пытались построїть ремонт, і от все в один день. Атакували Запоріжжя військові РФ 7 шахедами. Загинуло троє людей, ще троє дістали поранень, сказав начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Пошкоджено автівки, гаражні приміщення, 12 багатоповерхових та понад 20 приватних будинків. Ганна Давидова, Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.